Чи може косметика бути небезпечною для шкіри? Хоч як парадоксально це звучить, але так, якщо бездумно використовувати косметичні компоненти, незважаючи на їх властивості. Є низка інгредієнтів, які посилюють дію ультрафіолетового випромінювання на шкіру, або самі по собі розкладаються під дією ультрафіолету. Але це не означає, що такі компоненти слід виключити з використання повністю. Просто їх можна і потрібно використовувати в осінньо-зимній період. А напередодні літа давайте розберемося, які ваші улюблені компоненти краще сховати на декілька місяців на дальній і бажано затемненій полиці. В першу чергу хочеться виділити всі ретиноїди, а також вітамін А. Вони одні з найпотужніших компонентів, які омолоджують шкіру, однак одні з найбільш дратівливих для неї. До того ж, ретинол сильно підсушує шкіру, знижує її бар'єрні функції, а також опір до ультрафіолету. І все це може спричинити небажану реакцію шкіри при використанні ретинолу влітку. І ретиноїди не тільки підвищують чутливість шкіри до ультрафіолету, але й самі руйнуються під впливом сонячного світла. Якщо ви ніколи не користувались косметичними засобами, в складі яких був ретинол, вам краще уникати його як в денній, так і в нічній косметиці, яку ви використовуєте влітку. Тому відкладаємо ретинол та вітамін А до осені і звертаємо увагу на інші компоненти, які мають дію подібну до ретинолу, наприклад, натуральний бакучіол. Також влітку бажано відмовитись від улюблених тоніків, пілінгів або тонерів на основі АХА-кислот. Адже вони несумісні з сонцем і замість сяючого кольору обличчя можна дуже легко отримати пігментні плями. Це відбувається, тому що при використанні фруктових кислот відлущується верхній шар ороговілих клітин шкіри, який служить додатковим захистом від сонця. Але ця інформація стосується косметичних засобів із високим вмістом фруктових кислот та низьким pH. Якщо ж відсоток кислот невеликий і у вас зовсім нечутлива шкіра, то, можливо, вона не відреагує погано, якщо користуватись потужним сонцезахисним кремом вдень. А ось якщо шкіра чутлива, дуже світла, з куперозом, такі кислоти краще залишити до осінньо-зимнього періоду і замінити їх на ензимні компоненти. Наприклад, комплекс ензимів папаї та манго PAP Ango Enzyme або фермент Keratoline. З цими компонентами ви можете готувати пілінги, засоби для вмивання, креми, які можна буде використовувати влітку. Також варто звернути увагу, що літо – не найкраща пора для використання відбілюючих активів. Тому компоненти, що відбілюють, краще або повністю виключити в літній період, або використовувати тільки ввечері, а вранці обов'язково наносити потужний SPF-крем. Більшість відбілюючих компонентів пригнічують вироблення меланіну, а це природний фактор захисту від сонця. Не варто використовувати влітку арбутин, гідрохінон, коєву кислоту, також краще залишити на зимній період. Але якщо ніяк не обійтися без відбілювання, краще звернути увагу на такий компонент як ActiVite. Це натуральний відбілюючий компонент, який створений на основі екстракта гороху, і він не підвищує чутливість шкіри до сонця. Також до складу косметики можна додавати інші компоненти, в яких відбілювання йде як другорядна дія. Наприклад, ніацинамід, ферментована олія, шиунко, вітамін С, чи натуральні екстракти петрушки та огірка. І, звичайно, я хочу звернути вашу увагу на використання ефірних олій влітку. Адже всі цитрусові олії мають такий приємний літній аромат, що так і хочеться додати їх, наприклад, до масла для засмаги. Але робити цього не можна в жодному разі. Всі цитрусові олії відносяться до фоточутливих, і їх використання в сонячний день загрожує опіками, роздратуванням на шкірі та навіть утворенням пігментних плям. Також під забороною ефірні олії цитронели, левзеї, кориці, гвоздики та інші. Запам'ятовуємо, що такі ефірні олії не потрібно додавати в денні косметичні засоби, які використовуються влітку. І перед створенням косметичної формули обов'язково вивчайте повний склад ефірної олії, яку так хочеться додати, а також інформацію про її фоточутливість. Я сподіваюся, мій відеоматеріал був корисним і ви вже натиснули на вподобайку. Переходьте до перегляду інших відеоуроків, в тому числі про створення сонцезахисних кремів, і до зустрічі вже на слідуючому тижні.